нас зареєструвалося 29 депутатів, але думаю, що ще будуть реєструватися, тобто кворум є. Тому дозвольте роботу пленарного засідання 45-ї позачергової сесії міської ради оголосити відкритою. Шановні депутати, порядок денний перед вами. Є зауваження до порядку денного? Хто за те, щоб за основу прийняти порядок денний, прошу голосувати. Проти, утрималися, рішення приймається. Хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний, прошу голосувати. Проти, утрималися, рішення приймається. Перше питання про здійснення у 2013 році запозичення до бюджету міста Борисполя. Ви знаєте, ми це вже рішення приймали одне на нашій міській раді, але в зв'язку з тим, що до 20-го числа треба заключити договір із компанією «Нефко», і вони якби чекатимуть, думаю, хотіли дотягнути його до 24-го числа, але їм вже цей термін їх не влаштовує. Ви знаєте, що ми беремо кредит у розмірі 3 мільйона 651 тисяча, ми беремо в валюті, але він еквівалентний гривні. І нам треба відповідно укласти з ними договір, щоб на 2014 році нам розпочати ці роботи. Ось це перше рішення. Є по цьому запитання? Немає. Тоді, хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти, утримались, рішення приймається. Наступне питання, хотів би вам довести таку інформацію, хто знає, можливо, хто не знає. От я дякую двом народним депутатам, третє я просто прізвище не пам'ятаю, це Томенко Микола Володимирович і Міщенко Сергій Григорович, і третій депутат, які, завдяки яких ініціативі все-таки у нас прийнято Верховною Радою постанову про відзначення на державному рівні 175-ї річниці з дня народження Павла Платоновича Чубинського. Я на другий день буквально говорив із Миколою Володимировичем Томенко, він запропонував свою допомогу, що все-таки колись я з ним ділився тим, що ми видали, зробили макет книги, але все-таки своїми силами ми її не потягнемо. І запропонували все-таки, щоб ця книга вийшла на державному рівні. Томенко погодився підтримати в цьому нас, і ми з Людмилою Васильовною Пасенко на тій неділі їздили в видавництво Верховної Ради України, теж знайшли повне порозуміння там. І я не хочу, кажуть, забігати наперед, тому що, ви знаєте, зараз ситуація така в країні не зовсім. Але нам пообіцяли, що все-таки до 27 січня допоможуть, принаймні, хоча б примірників 10 презентаційної книги, щоб ми могли зробити презентацію цієї книги Чубинського «Нитка життя» і зробити в місті Борисполі. Тобто, з однієї сторони підключається Микола Володимирович Томенко, з другої сторони видавництво теж не заперечує, і найближчим часом сьогодні потрібно це рішення саме, щоб я міг звернутися з листом до міністра культури України, і видавництво парламентське звернеться, і, можливо, спільними зусиллями нам вдасться видати цю книгу, яка дійсно достойна. Над нею працював виконавчий комітет більше року разом з університетом імені Шевченка, і сьогодні вже готовий цей продукт. Але випускати його власними силами надто дорого. Оце друге питання. Тому воно звучить про надання дозволу управлінню культури, сім'ї, молоді та спорту на укладення договору про передачу прав на використання оригіналу макету літературного твору «Нитка життя» зі спадщини Павла Чубинського. Не буде заперечення? Тоді, хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти, утримались, рішення приймається. Слідуюче питання. Ви знаєте, що і в тому числі і ви були ініціаторами цього, я вважаю, що це є правильне рішення. Про те, що ми по вулиці Київській шляхи на другорядних вулицях встановили автобусні зупинки з блокованими там магазинами і так далі. Але комусь це не зовсім сподобалося, тому з транспортної прокуратури надійшли листи, протести про те, що ми, виконавчий комітет, діяли неправильно. І просять сьогодні, вимагають, верніше, демонтувати ці зблоковані магазини і так далі. Ми завдяки цьому зекономили для бюджету, можливо, навіть не 1 мільйон гривень, завдяки цьому, плюс упорядкували його. Тому на ваш розгляд, да, будь ласка, Олександр Миколаївич. Рішення комісії транспортної, ми прийняли рішення про погодження в межах червоних ліній, і ви були присутні. Об'єктів торгівлі раз, це я говорю за зупинки, і друге це бікборд. Якщо вони не в червоних лініях, вони не треба нам погоджувати, то не порушуйте закон. І ось черговий раз, доказ того, як реагує прокуратура. Було б рішення комісії, хоча б принаймні можна було прикритися чимось, розумієте? Я просив би, щоб
зараз цей дзвіночок прозвучав для Хміля і для Піскора, тому що ми не циркачі. Ставите, у мене поставили на сум 17, я вибачаюсь, порушили 10 законів. Я мовчу просто, розумієте? Біля ЖД переїздів ставити в тих місцях категорично заборонено. Прочитайте законодавство. Але поставили, я розумію, що це підприємець, я ніколи теж при підприємців не йду. Але принаймні депутата хоча б поважайте. Поставили возле Фермекса. Теж ніхто мене не запитав. От бачите, як поважають опозиційних депутатів. Просто прикро констатувати факти неповаги. Ні. Вся справа в тому, що, наприклад, взяти вулицю Київський шлях, то там зупинка стояла. Причому тут червона лінія, не червона лінія. Я Руслан Миколаївич говорив про те, що треба поможити з транспортною комісією, я з ним абсолютно солідарен. А мова йде про те, що, наприклад, тут вулиця Київський шлях, стоять там біля засобу той магазин. Він же стоїть ще з 2004 року, по-моєму. От в даному випадку прибрати, оскільки я за нові кажу. Да, оскільки не може, значить вимога яка, що біля зупинок повинні продаватися тільки квитки на автобуси. Все, крапка. Ми підготували два рішення. Перше рішення, значить, воно звучить задовольнити подання прокурора з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері. Це друге рішення. І перше рішення відхилити подання прокурора. Я поставлю його. Перше, буде відхилити подання прокурора з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері Київської області на рішення виконавчого комітету. І в залежності від цього, як ми проголосуємо, тоді буде потреба ставити друге питання. Зрозуміло, тобто виноситься два рішення. Перше питання, хто за те, щоб відхилити рішення, прошу голосувати, будь ласка, хто за? Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Тобто рішення приймається відхилити. І останнє питання про розгляд подання щодо усунення порушень вимогу закону, причин тому, що їх сприяють прокурора з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері в Київській області на рішення виконавчого комітету міської ради від 21.01.2013 року про встановлення обсягів пільгових перевезень в автобусах загального користування по місту Борисполю на 2013 рік. Ви знаєте, що ми прийняли рішення виконавчого комітету, де обмежили, що перевозитися в автобусах може тільки два чоловіка. Ну і крім цього всього, плюс додається, якщо це інвалід першої групи, там в необмеженій кількості. Ви знаєте, що кожного року подають такі подання, ми судилися, у нас є вже практика судів, де дійшли до Верховного суду України, і в нас є, що суд сказав, що дії виконавчого комітету не суперечать чинному законодавству. Тут знову цьому на 2013 рік знову подання про те, що ми якоби обмежуємо наших людей. Але компенсації сьогодні 100% немає, і це якби вимушена міра. Або транспортники, ви знаєте, вони піднімають питання і зараз про підвищення тарифів на перевезення. От є у нас рішення Вищого адміністративного суду України, я не буду його зачитати, я зачитаю вам тільки два буквально витяги. Те, що звертався заступник прокурора Київської області і ще Ігор Миколаївич у суд з позовом, тут вони зверталися, посилаючись на закон України про автомобільний транспорт, який звучить так. Відповідно до частини 2 статті 29 закону України про автомобільний транспорт, органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування зобов'язані надати перевізникам, які здійснюють пільгові перевезення пасажирів та перевезення пасажирів за регульованими тарифами, компенсацію відповідно до закону. От вони ссилались на цей закон. Вищий адміністративний суд зіслався на діючий бюджетний кодекс України, і де чітко прописав. Відповідно до пункту Б, пункту 4, частини 1, статті 89 та статті 102 бюджетного кодексу України видатки місцевих бюджетів на державну програму соціального захисту, яка передбачає компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремим категоріям громадян, фінансується за рахунок субвенції з державного бюджету України у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Ми не маємо права виділяти свої гроші з місцевого бюджету, згідно бюджетного кодексу. Микола Петрович. А ці кошти, які нам надає держава в вигляді субвенції, забезпечує тільки на один рейс, видає нам держава, 1 гривну 42 копійки. Навіть нема одного пасажира для безплатного проїзду. Нам потрібно хоча б, щоб було 2 гривні. Нам держава дає гривню 42. Як може той перевізник, який є приватним підприємцем, возити пільговиків за свої кошти? Через що було прийнято рішення
виконавчого комітету про двох пасажирів за один рейс. І це відповідає чинному законодавству. А куди ця цифра взялась? Рівня 42. Ну, розрахунки проведені, є в нас договори на кількість рейсів по місту. І якщо взяти це кількість рейсів, скільки здійснює кожен перевізник, і ті кошти, які нам виділяють на рік, поділити на кількість рейсів, то лишається гривна 42 на один рейс. Гривна 42. Тому зараз покласти на перевізників цю нагрузку, тим більше, що вони зараз з нас постійно вимагають, щоб ми підняли тарифи мінімум до 2,50. От, ми не можемо, ми не маємо права, вони не будуть це виконувати. Коротше, просто підняття тарифів. Я трошки в автобусах їжджу, скажу чесно. Ні одного квитка, ні один маршрут не вийде. Не обілечує ніхто. Так що якщо там постояти... І спитайте, чи оформлювати другою. Я хотів би вам дати що? Разом відповідь, щоб ви зрозуміли, що квитки вони повинні видавати, тому що це є безпека пасажирів, і квиток слугує тільки тим, що він застрахований для того, що якщо трапиться, не дай Бог, якийсь нещасний випадок. Всі вони працюють на єдиному податку. І ті квитки не вимагає ніхто, ні податкова, ніхто. Якщо, наприклад, підприємство наше тільки єдине АТАС Бориспіль працює на загальній системі, то у них іде здійснюється контроль по касовій книзі. Це дійсно так. А в остальних приватних перевізників такий контроль не здійснюється, бо вони платять тільки фіксований податок. Хотів би, щоб все-таки ми прийняли це рішення, яке звучить, як відхилити подання прокуратури. Якщо ми це не приймемо, завтра. Щоб не було так, що в нас транспортники зупиняться, вони, я ще раз кажу, вони через тиждень приходять до мене, до Миколи Петровича, де Володимир Олександрович, ви на транспортну комісію, і це ми і так ще погасили, вони вимагали і 3,50 там, до 5 гривень для того, щоб вони могли купити якісь нові автобуси і так далі. Це вимушена міра. Те, що Ярослав Миколаївич сказав, абсолютно з ним якби солідарен. Якщо прийняти закон, то він повинен виконуватися з однієї сторони. Але якщо компенсація ця дається тільки на одну третину, як в цій ситуації, то ми як із двох зон вибрали найменше. Або вони кажуть, ми готові всіх возити, тоді тариф повинен бути 5 гривень, вони ж не відмовляються. Або вони зупиняться завтра, ми взагалі не будемо нікого возити. Скільки вони дають собі вартість одного пасажира сьогодні для перевезення? Вони надавали 3,60. 3,60? Ну, ми там з довгими преміями дійшли до 2,50. Говорить, щось возить гривна 50. Да не возить гривна 50. Немає. Ну що ж не возять? Я живу зараз там. Що ж не возять? Не гривна 50, а гривна 75. О, бачите, ви кажете, не возять. Ні, почекайте. У них нема по місту рейсів, у них всі рейси йдуть на Київ. Абсолютно правильно, рейси йдуть на Київ. А тройка, дев'ятка, п'ятерка – це київські рейси? Ми не можемо вам розказувати все за бровари, але те, що вони возять за гривну 50, тому що голова давав відповідні доручення і працівники наші досліджували перевезення. У кожного індивідуально. У кожного. Є і 2 гривні, і 2,50, і є 3 гривні. Але інші протяжні маршрути. Куди ви берете цю інформацію? Я не знаю. На Київ може коштує 5 гривень. Ви знаєте, у вас завжди своя правда, ви чути не хочете. Ми говоримо, що ми досліджуємо ситуацію по Київській області. Ви дали лише по Київській області. І, Володимир Олександрович, ми б давали цю на транспортній комісії цифри офіційні, які є. Є, наприклад, факт, я можу помилитися, де там, наприклад, 2,50 встановлено. Так, будь ласка, Володимир Олександрович. Там у нас було. По броварах рубль гривня 75, також було по Білій Церкві такі ж само, так же само Василь Київ, оце з тої сторони всі оце до двох карповиць. У нас, я вважаю, що якщо ми зараз піднімемо, то неправильно буде політика. Так я за що говорю, в зв'язку з цим ми відмовимося. Я вважаю, що зараз треба просто це затвердити, тому що прокуратура від нас не відстане. От. А друге, я підтримую його думка про те, що треба якесь людське. Людське – це те, що провести в кожному підприємстві, навіть зібрати спочатку керівників, яких ми раніше
збирали. І їм доводили те, що по-людськи, правильно, як і комуністи підтримують цю позицію, про те, що не треба оставляти того пенсіонера, треба його забрати і підвести. Це буде чисте людське відношення. Я вважаю, за чисте людське відношення повинні підтримати. Якщо перевізник не хоче чисто по-людськи, значить ми до нього теж будемо так само відноситись. У нас на це є справа. Я вважаю, оце таке питання. На охоронці стоїть три чоловіки. Він бере тільки одного, так? Двох. Чи двох. А хто з них сяде, хто кого пошлють подальше? А там черга. Ну, шановні, ви знаєте, як черга, давайте ще. Ну, ми їздимо, ми знаємо. І друге, просто не перебувайте. І друге, яким чином враховується, скільки він перевозить? Це за рейси, якщо в цьому рейсі не було нікого, а на другий буде три, то може він зобов'язаний брати? От тут я не розумію саме порядок. Чи може це рахується за місяць, коли він предоставляє документи? Водитель, кого він перевіз. Отут оцю систему треба якось врегулювати. Мені кажеться, тут є питання в тому самому. Він не бере нікого і нема нікого. Хорошо. А потім стоїть три, а він каже, ні, нікого. Потім ще два. А одного не бере. Так там же такої решти нікого не бере. Все-таки я це рішення хотів би, щоб це щоб підтримали. І давайте, Володимир Олександрович, якщо ви не заперечуєте, давайте це питання протягом місяця вивчимо. Як нас сьогодні обслуговуються люди? Тому що плакатися ми всі вміємо гарно. Прохання підтримати це рішення. Четвертий, хто за дане рішення? Прошу голосувати, будь ласка. Хто проти? Немає. Хто утримався? Рішення приймається. І ми до цього рішення можемо повернутися, відмінити це рішення через місяць. Давайте повернемося до нього через місяць. Вивчимо на трасі. Так, і все, я не проти. В цій ситуації. Я ще раз кажу, що мені самому це не подобається рішення. Якщо закон є, щоб перевозити всіх, то він повинен бути всім. Ну, але ми виходимо із реалії. Шановні депутати, ви дозволите 10 хвилин в вигляді інформування вам розказати про те, які наміри є на 2014 рік по Книжковому меморіально-парковому комплексу. Просто у вигляді ознайомлення, для того, щоб ми в подальшому прийняли рішення, не сьогодні. От просто ознайомити. Є у нас 10 хвилин? Є. Будь ласка, Максим. До нас звернулася компанія «Парк», яка займається вирощуванням саджанців, продає і культурних рослин, і декоративних рослин, хвойних, різних. Вони запропонували самі своєї, скажімо так, свого бачення і з баченням нас, як благоустроїти, скажімо так, тильну, дальню частину Книжкового меморіального комплексу. Зробити там алею з різних рослин медоносів, там акацієвих, там дуже-дуже багато назв. Близько 300 дерев вони готові вже на сьогоднішній день їх садити, але наразі ну, погода не сприяє і це можна перенести тільки на весну. Є в них так само там бажання зробити благоустрій, зробити місточок, зробити якусь штучну водойму з фонтанчиком. Тобто, щоб зробити це місце для відпочинку. Після того, як буде відкрито Книжковий меморіальний комплекс від вулиці Дютневої, огорожа буде зроблена тільки декоративна, гарчасна, то відповідно і місце це, щоб воно не просто виглядало степом, а мало привабливий вигляд. Тобто за це все треба платити. Більше того, нам треба буде людина, яка буде доглядати. Але ну, в місті Борисполі треба щось таке створити, щоб люди могли прийти туди з дітьми. Тим більше, що там на кожному дереві, на кожному кущику будуть таблички. Це свого роду і знайомство, і так далі. На це все ми запитали, скільки це буде коштувати, наприклад, щоб нам Людмила Олександровна, скільки він суму озвучив, якщо це... Вся сума порядка 300 тисяч на декілька років. На декілька років це буде десь біля 300 тисяч. Та то і не багато. Якщо це говорити на декілька років. Ми можемо це не робити. Чому я кажу це на ваш розсуд? Тому що все одно ми будемо на сесії приймати рішення. Але щось для міста треба було б зробити таке цікаве. Це ж меморіальний комплекс. Так. Якщо ми там зробимо і фонтанчик, як ви кажете, і все, то це вже буде зона відпочинку. Чи не приватимо? Та воно повинно бути зоною. Чи не приватимо? Не буде зоною відпочинку. Чи не приватимо цю зону, де людина зробити, війти у той стан, відчуття історії, пам'яті про людей. Микола Петрович, будь ласка. Пам'яті про людей. А тут гульки.
і оці два поняття, я не готов ще сказати, зараз я ще сам собі не можу дати відповідь, але мені кажеться, що тут є щось таке, що треба над ним подумати глибше. Якщо це буде пан відпочинок, і там вечорами, вибачте, і все, і там люди, і все, то ну, це не меморіальний комплекс. І це вже тоді ця зона відпочинку, це друга, буде говорити, другий парк, другий тут, тут закривати. Петро Карпович, ще повністю з нами згоден, щоб не перетворити це на якийсь шоу. Володимир Олександрович, будь ласка. Тому що на тісках робити зону відпочинку – це не те. У нас є для цього озеро, і дай Боже, туди, потихеньку, ми кожен рік говоримо, давайте потихеньку те озеро облаштовувати. Там робити пар, там робити відпочинку, робити якийсь платний вхід по 10 гривень, який буде потім для тих людей, які там будуть убиратися, якогось садовника і тому подобне. Ну тут на тісках нас неправильно поймуть. Ну як завжди, реальні речі був казати. Що зараз наявності? Що зараз наявності на тому пустирі? Просто трава. Пам'ятники на чекайте. За пам'ятниками. Що в наявності зараз? Нічого немає. Нічого. Нічого. То давайте зробимо хоч що. Ну, проста ж істина. Ну хай стоїть так, лящем у бур'янах, туди-сюди. А потихеньку треба культури. Потихеньку треба культурувати і нас, центральний парк, я вже говорив. Одне за іншим. Потроху оновлює. Тому що гордість нашого центрального парку – це в'язи і акації, яким вже дуже багато років. По суті, от правильно Юрій Васильович каже, треба рухатися, пардон, Юрій Олексійович, треба рухатися до кращого. А якщо там немає нічого, звичайно, там треба щось робити. Я не проти дерев, я не проти скверів, я не проти хвої. Але, будь ласка, не робіть там цирк. Ви знаєте наш народ, культури вчити дуже важко. Коли поставили лайтбокс, я завжди навожу приклад їх. Товкли через день, правда? Потім привикли через неділю, через рік. Давайте не робити там зону відпочинку, ну не робіть отих фонтанів, от цих всіх геній. Люди нас не зрозуміють. То, що ми кістки від тут людей забрали, це не означає, що те місце не пропитано тією кров'ю і духом, чесно. От посадити дерева, я підтримую, давайте зробимо. От те не робіть, дійсно. У нас є Комсомольське озеро, давайте туди більше і краще зосередимо всі сили. Висипемо острів, так який зробимо туди місточок. Там якусь бесідку, щось можна придумати. Ну давайте фонтани, оце все не робити там, чесно. Я думаю, що от результати обговорення і дійшли якоїсь спільної думки. Тому в будь-якому випадку проєкт, той, який буде розроблений, все одно буде погоджуватись на кожній комісії, так само буде заслуховуватись на сесії. Я думаю, що якщо якусь загальну думку, я почув, я дякую всім, що кожен висловив, звичайно, до того, щоб потім можна було, враховуючи думку кожного, відповідні зробити правки і прийняти той варіант, який буде для всіх прийнятний. Фонтанів, то, звичайно, що ні, це однозначно, але можливо якісь такі рідкісні кущі, там ще щось, то треба буде подумати разом з вами, я ще раз кажу. Ну, що стосується Комсомольського озера, ви знаєте, ми вже думали там із Максимом Анатолійовичем, туди треба дуже величезні гроші для того, щоб ну, огородити, по-перше, якийсь там рів здоровенний, щоб не могли проїхати звідти. І тому що туди можна вкласти гроші, а потім в результаті ми... Треба шукати когось. Да, і люди потім скажуть, куди ви наші гроші ну, витратили на вітер. Наприкінці сесії депутат Ярослав Годунок висловив особисту думку стосовно протестів на Євромайдані. Якщо ви думаєте чи вважаєте, що ті події, які відбуваються сьогодні в державі, можна від них відвернутися, забути і не звертати увагу, то ви глибоко помиляєтесь. Ви повинні, перш за все, самі, які є членами партії регіонів, змінити життя цієї країни на краще. І повірте мені, сьогодні потребує суспільство змін на краще, саме від вашої позиції сьогодні залежить те, що ви повинні зробити. Повірте, я особисто собі не прощу і надіюся на те, що мої колеги, друзі з опозиції, якщо ви будете мовчазно мовчати і тихенько перечікувати часи. Ви що думаєте, я не розумію про те, чим все це може закінчитися? Чи громадянською війною ці події, які в державі? Чи тим, що пересадять усіх тих, хто їздить на Майдан, на яких досі в кожного є? І ви тихенько будете сидіти отут в залі і тихенько думати, що так, слава Богу, не мене зацепили, де все нормально. І отак, в тому числі, у партії регіону, єдногласно підняли руки і осудили дії Беркута з п'ятниці на суботу, коли вони превысили все мыслимые и немыслимые повноваження и разогнали силой тех бедных детей. И мы все это поддержали.
Мы поддержали, чтобы прокурор разобрался с действиями соответствующих должностных лиц. Ну, поэтому говорить о том, что партия регионов сидит и отмалчивается, это абсолютно неправильно. Знаете, я скажу. У нас есть своя позиция. Это позиция открытая. И поэтому, Ярослав, я считаю, что ну, не надо здесь давить. Я не давлю. Я... Звичайно, щоб був і порядок в країні, але розумний порядок, щоб дійсно диктатури не було. Не було тиранії. Я теж за це. І, по-моєму, всі тут в залі одностайні, і в країні всі однодумці. От. Але те, що ми країна сьогодні розігрує цю карту між Росією, між Заходом і Америкою, це теж ми повинні розуміти. І щоб не бути такими, аналізуйте. Мені цікаво було 112 канал, який розказує Ярослав Миколаївич. В неділю ведуча завершила передачу і показала лозунги, під якими проводилися революції. В Грузії, в Білорусі, в Росії, в Україні, в Єгипті і так далі. Логотипи одні ті самі. Вона каже, думайте. І на цьому завершилася передача. Я теж хотів би, щоб ми всі думали, не вішали ярлики один одному. І дякую всім ще раз. І дозвольте роботу пленарного засідання 45-ї позачергової сесії міської ради оголосити закритим.